І знову про бурштин. Повстання старателів минулого тижня в Зарічному змінилося затишшям і продовженням видобутку. Навіть потужному перштабу на чолі з Нацгвардією не вдалося зупинити тих, хто вже відчув смак бурштинових грошей. Наші кореспонденти знайшли нові місця видобутку і перевірили, чи гудуть там мотопомпи. Це дорога до села Борове. Саме його жителі минулої п'ятниці влаштували акцію біля Зарічанського відділку поліції. Люди стверджували, у їхньому селі поліцейські влаштували стрілянину і навіть кидали світло-шумові гранати. Усе це відбувалося біля школи, навпроти сільради. Як усе було насправді, працівники не знають досі. Слів було чути, що стрільби були, саме коли їхав автобус. Коли вже почали стріляти і людину поранили, то це вже страшно. Щоправда, у місцевій амбулаторії про пораненого не чули. Не знайшли його і ми. У великому селі Борове на вулицях переважно жінки і діти. Усі чоловіки у лісі заробляють. Молодь теж туди їде, бо обично на Пітер виїжджали. Заїдуть, да, нажинуть звідти їх тако. Дай поїдуть, дай. Поїде міліція, дай. Знов їдуть. Знаєте, як то люди? Людям, аби не йшли десь якусь копійчину, то вони мусять туди їхати. Борове швидко розбудовується. Нові великі маєтки, дороговартісні авто. Задіяні тут навіть діти. Ось хлопчик років 12. Впевнено керує невеликим трактором. У причепі пожежний шланг, за допомогою якого качають воду мотопомпи. У Боровому Нацгвардії немає. На відміну від сусіднього села Кухіцька Воля, яке прославилося торік, коли активісти автомайдану показали масштаби видобування бурштину. Ось так це місце виглядає зараз. Ні душі. Доки шукаємо блокпост, натикаємося на старателів. Ось цілком непогано облаштований табір. Місце для багаття і укриття від дощу. В воді працюють люди. Кажуть, ці мотопомпи належать якомусь босові. Від камери відвертаються. Телефонують босові, запитують дозвіл на зйомку. Той забороняє. Нам радять їхати геть і не створювати проблем. А ось і блокпост. Нехитрі умови побуту. Ці хлопці щойно повернулися з АТО. Тепер стоять тут, посеред поля. Тих, хто їде на родовище із сачками, пускають, а ось із помпами – зась. Але такі тут і не потикаються. Знають інші шляхи. Трактором він проїде, але я не знаю, чи проїде. До самого місця видобування ми дістались пішки. Працюють мотори. Один біля машини служби держохорони. Як вона потрапила сюди – невідомо. Поруч людей немає. Підходити ближче небезпечно. Дикі копачі одягнені ось у такі яскраві жилети, щоб одну бригаду відрізняти від іншої. У такій формі їх видно здалеку, і вони навіть не намагаються ховатися. Робочому кажуть, по 500 платять заплатити. Там 12 часов вони десь роблять, бо виїжджають рано. Мов 6, мов 6, як які. Їдуть рано, приїжджають пізно. Що теж адський труд. Присутність оперштабу змусила людей піти глибше у болота, але бурштин добувати не припинили. Намивають, як і раніше. Олександр Васильченко, Інна Білецька, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область.